Наталія – художниця з Ужгорода. Брат дівчини з перших днів вторгнення окупантів захищає Україну в лавах ЗСУ. Дівчина теж прагне долучитися до боротьби з ворогом, тож започаткувала власний арт-проект. Я художник, і я все життя займаюся саме мистецтвом. Мені хотілося зробити щось пов'язане з мистецтвом і війна. І таким чином я вирішила створити саме обереги. Тобто це має бути мистецтво, яке буде створено як обереги, яке буде працювати як обереги, яке буде захищати наших хлопців і дівчат, які воюють. Вони взагалі є в безкоштовному доступі в Телеграмі. Їх можна завантажити за назвою UAMasks серед стікерів, або їх можна завантажити через QR-код. Відсканувавши який, ти просто отримуєш весь стікер-пак, і саме в Телеграмі ти можеш їх накласти на фотографії. Це маски для військових. Ними військові можуть прикривати своє обличчя у соцмережах. Маски розписані українськими орнаментами. Кожен регіон має індивідуальний дизайн. Кожна маска має різні випуклі елементи, різної форми. Але здебільшого відрізняються вони саме вишивкою, яка додана зверху. Я обрала 12 регіонів, 12 різних візерунків, і на кожній масці скомбіновано від 2 до 4 різних візерунків. Це Закарпаття. Воно характерне тим, що найбільше кольорів, закарпатські вишивці найбільше кольорів. І вони досить яскраві. Я їх трошечки десь приглушувала, щоб вони прям не були такі кислотні. Спочатку опанувала дизайнерську програму. Орнаменти брала із старої книги вишивки, яка дісталася у спадок від бабусі. Хоч проект цифровий, кожен хрестик вишивала самотужки. Я створювала кожний хрестик окремо, і потім їх підгружала вже в 3D, робила таким чином. Так, ось так. Це львівська. Кожний хрестик вишивала вручну. І навіть просто розробити візерунок на кожну маску займав теж близько 12 годин мінімум. Інколи 2 тижні бувало. В залежності від складності візерунку, бо там є тисячі хрестиків. Працювала над проєктом близько півроку. Нині тішиться, коли бачить військових у своїх масках. Каже, це не просто картинки, а й потужні обереги. Кожна маска складається з трьох основних елементів. Перше – це мінімалістична строга форма. Друга – це текстура каменю, як ознака міцності нашого українського воїна. І третя – це традиційна українська вишивка, як такий національний код, як обереги, які здавна вже працювали, як обереги. Це в кожній вишивці є символи, які ще в ті часи мали оберігати. А ще дівчина розробила стікери та шеврони-обереги. Їх вже відправила на фронт. Я ще зробила ось такі шеврони, які я передала багатьом своїм друзям і брату, який воює, щоб вони ще там на місці оберігали. Я недавно отримала відео, де вони їдуть на батарії, і у хлопців на рюкзаках ці шеврони. Дівчина щиро вірить у силу української вишивки. Знає, обереги допоможуть українським воїнам у нелегкій боротьбі з ворогом.